Першим щеплення отримав отець Павло Репела, священник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Це не є моя перша вакцина. Я дуже часто вакцинувався. Навіть 2 роки тому я брав вакцину від правця і дифтерії. І можу сказати, що після того я ніколи не хворів. І заохочуємо і священників, і всіх мирян, щоб вони вакцинувалися. Бо тільки так ми можемо спинити епідемію. Наступним вакцину отримав настоятель архікатедрального собору Тернополя отець Орест Павліський. Чоловік каже, коронавірусом не хворів. За його словами, перед тим, як вакцинуватися, радився із лікарями, бо має інвалідність. Всі сказали, що це необхідно зробити, моя хвороба не для цього перешкодою. Зрозуміло, що ми боїмося всі, але в ситуації вакцинування дуже малий відсоток смертності, поки що я чув, що ні в одному випадку не чув, хтось помер, а в випадку хвороби, яка називається ковід, смертність зашкалює. А це священник Козівського деканату Української греко-католицької церкви отець Віктор Гуменюк. Він розповів, чому вирішив вакцинуватись. Священник може сам легко перехворіти, але він може комусь принести так само ту хворобу. Священник не застрахований ні від смерті, ні від тяжких наслідків цієї хвороби. Сьогодні священників вакцинують як лідерів думок відповідно до наказу Мінохорони здоров'я. Про це розповіла начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Я думаю, і моя команда, яка працює у вигляді штабу, по поширенню вакцинації, що саме вакцинація священників допоможе більше переконати наше населення, що необхідно проводити вакцинацію. Мирослава Муквич, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.